59 Чернігівок цього місяця отримують одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму 545 тисяч гривень. Відповідні виплати затвердили 4 липня під час засідання виконкому міськради. У пояснювальній записті йдеться, що допомогу отримають 29 чернігівок чернігів за першу дитину, 20 за другу, 9 за третю дитину і одній породіллі за четверту дитину. Нагадаємо, допомогу при народженні дитини виплачують з бюджету Чернігова породіллям з реєстрації в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини. За першу дитину допомога в рамках міської програми 5 тисяч гривень. Десять. 20 за другу і 20 за третю і більше дитину.